Апаратна нарада цього тижня розпочалася з істерики. У такий спосіб мешканка Слов'янська Олена вимагала від чиновників вирішити її житлове питання. 2014 року я хожу по квартирах, у мене нічого нету. Мені треба своє жилье. А не хочу я, що ви мені годи даєте, що ви мені жилье даєте. Достаньте мене, дайте мені жилье. Під час бойових дій у місті багатоквартирний будинок на вулиці Донській, 6, у якому проживала жінка, та ще декілька сімей був зруйнований і не підлягає відновленню. Олена проживає у гуртожитку. Віші по коробках, мені не потрібні, мені нікуди вічні складувати. З місцевого бюджету жінка отримала одноразову грошову допомогу – близько 13 тисяч гривень. І на сьогодні це єдине, що може запропонувати місцева влада. Адже виділення грошей з міської скарбниці на приватну власність – це порушення закону. Необхідна державна програма. Других правових моментів на сьогоднішній день компенсувати ті втрати, які були зв'язані з проведенням антитерористичної операції, городського совету немає. Ми стараємося допомогти, наскільки це можливо, якщо у нас з'являються якісь благотворительні організації, в першу чергу направляємо к тим людям, які оказались в такому услові. Вмовивши жінку продовжити розмову у кабінеті, апаратна нарада комунальників таки розпочалася. Наразі стартував ремонт покрівель у багатоповерхівках. Підрядними організаціями виконано капітальний ремонт крові по вулиці Вольна 8, Свобода 38, Торська 43. Стадія підписання договору на капітальний ремонт крові по вулиці Новий 30. Приступили к капитальному ремонту системы отопления по улице Университетская, 37, улица Светлодарская, 1, по ремонту холодного водоснабжения техподвала по улице Университетская, 59. Ремонти на водопровідних мережах у місті скінчилися. І за словами головного інженера підприємства, водопостачання відновлено у всі райони міста. Та можливість перебоїв з водою все ж не виключена, оскільки підприємство «Вода Донбасу» розпочало хлорування води у північних резервуарах. І з вчорашнього дня «Вода Донбасу» почала хлорування сіверних. Бригади працюють на регулюванні міста, присутки і подачі води. Перерахування субсидій за комунальні послуги наразі призупинене у зв'язку зі змінами у постанові Кабінету міністрів. В управлінні соціального захисту очікують нову програму міністерства. Єдине, хочу напомнити всім жителям міста, що якщо є задовженість за 2 місяці, ті, хто отримує субсидію, просьба погасити або составити акт реструктуризації. Всі види соціальної допомоги профінансовані. На цьому тижні очікується надходження соціальної допомоги вимушеним переселенцям і сім'ям, які мають прийомних дітей. А від комунальних питань перейшли до екологічних. Хвилюють містян кольорові плями, які з'являються на калюжах під час дощу. Та у санстанції запевняють, причин для хвилювання немає. Це продукти цвітіння, дощом змиває, цвітіння, вегетація, рослини йде. Да, ну така мелка пыльца жовтая, вона, як вроде, як п'ятнами на лужах ложиться. Ну, це кожен рік повторяє.